Привіт усім! Ви на каналі BMM Daily Fix, і сьогодні я покажу вам, як максимально спростити процес миття вашої духовки горіння. Багато хто боїться щось зламати. Але насправді зняти дверцята, витягнути скло і навіть зняти бокові решітки – це справа кількох хвилин. І зараз я вам покажу, як це зробити самостійно. І хочу нагадати вам, що всі маніпуляції треба проводити з холодною духовкою. Крок перший. Відкриваємо дверцята. Крок другий. На завісах з обох сторін знаходимо фіксатори. Відкриваємо фіксатори до опору. Прикриваємо дверцята до 30-45 градусів до відчуття упору. І тепер робимо рух догори і на себе. Кладемо наші дверцята на заздалегідь підготовлений рушник. Найскладніший бруд зазвичай збирається між склом. Давайте його достанемо. В різних моделях скло дістається по-різному. Бувають моделі, в яких скло тримається на планках, які закручені гвинтами. Тут все просто, знайдете їх або знизу, або з боків. Хрестова викрутка і ви впораєтесь. Є моделі, в яких викрутка знадобиться ще для зняття бокових фіксаторів. Також є моделі, в яких в нижній частині біля завісів розташовуються дві защіпки. Вони легко відстягуються рухом від скла. Зараз в переважній більшості моделей йде верхня планка, в якій або збоку є кнопки, на які треба натиснути одночасно праворуч-ліворуч, і потягнути цю планку. В цій же моделі, як у мене, цю планку знімаєте просто, бачите, рухом без защіпок. Все. Фіксатор скла знятий. І тепер, просто потягнувши скло, я можу його зняти. Запам'ятайте, якою стороною стояло скло, щоб потім правильно поставити його назад. Щоб ідеально вимити духовку, нам заважають бічні решітки. Зняти їх дуже просто. Беремося за низ решітки, робимо рух в центр духовки, виводячи із пазів. І опускаємо трошки вниз. Ось наша решітка знята. Не бійтеся поплутати решітки. Дивіться, я в руках тримаю вертикальну решітку і висуваю тримач. Вперед, передню частину максимально, задню частину упор. Тобто зараз в мене в руках ліва решітка. Збираємо все назад в зворотньому порядку. Спочатку встановлюємо решітки. Треба тепер попасти верхньою частиною у верхні отвори. І піднявши решітку, піднявши до опору, заводимо нижню частину, трохи надавивши. Все, решітка стоїть на місці. Так само повертаємо на місце другу решітку. Встановлюємо на місце скло. Важливо попасти в пази. Встановлюємо на місце стопорну планку.
Все. Скло закріплено. Для того, щоб повернути дверцята на місце, необхідно попасти нашими завісами в щілини духовки. А саме сюди. На що звертаю вашу увагу? Спочатку ви заводите фіксатори верхнім краєм в паз. А після цього дивитесь, щоб оцим пазом фіксатор сів ось сюди. Вставляємо дверцята завісами в щілину. Трохи припіднімаючи. І закриваємо наші стопорні фіксатори до щелчка. Перевіряємо. Все. Як бачите, нічого складного. Тепер ваша духовка буде сяяти як нова. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, про що ще ви хотіли дізнатися. До зустрічі!